У новий рік на новому стадіоні 10 грудня футболісти «Карпат» зіграють останній матч у 2011 році. Однак вперше це зроблять на арені Львів. До такого рішення дійшли керівництво «Зелено-білих» та дирекція нового стадіону. Більше про це знає Віталій Землянко. Договір про експлуатацію арени Львів керівництво футбольного клубу «Карпати» та стадіону підписують безпосередньо перед журналістами. З цього моменту зелено-білі домашні матчі на новому стадіоні проводитимуть в статусі господарів поля. Можливо, буде мінятися договори, можливо, будуть змінюватися якісь умови, але ми плануємо грати на цьому стадіоні на постійній основі і надовго. Вміщує арена Львів на 7 тисяч більше глядачів, ніж її попередник. Майже 35 тисяч. Найбільші її переваги над Україною – зручні сидіння та дах над усіма трибунами стадіону. Ми уклали цей договір, по-перше, щоб надати львівським полівальникам максимум комфорту. Власники сезонних абонементів на стадіон «Україна» на перший матч «Карпат», що його приймає арена Львів проти київського «Динамо», безкоштовно отримують квитки. На весняну шасину сезону клуб підготує нові пластикові перепустки. Вболівальники, які не мають абонементів, квитки зможуть придбати, починаючи з цієї суботи в касах стадіону «Україна» щодня з 12 до 18 години. Ціни на білети залишаються такими самими, як було на стадіоні «Україна». Найдешевші перепустки на матч з «Динамо» коштуватимуть 30 гривень, найдорожчі – 150. Віталій Землянко, Максим Гни, «Погляд дня», телеканал ZIK.